навстречу. Так я навіть не руки. Не пойду, зараз підніму високо і поснімаю сюди. Все спрятано. Да, зараз я сніму, як вони вішають. Хорошо, візьміть ліпо. Так, пошли. Куда? Я буду смотреть, как... Я еду трансляции, просто сниму, как у Кривича. Это на ноги! Это на ноги! Идем, Закалыч. Пошли, давай эти самые, я там позавязываю. Давай, помочь не надо просто. Давай. А у нас что, снялся этот самый? Рэп на троне! Да не важно, сложу. На, держишь, я буду. Пошли. Прорываемся. Подожди, пусть он закончит. Слава Украине! Закончит, давай. Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава! Слава нації! Мир ворогам! Слава нації! Мир ворогам! Провокуйте народ! Це не по-європейському, смерть ворогам! Готові, друзі? Секунду! Ось толерантно Європа! Юра! Пане Юра, навіщо ця увага? Через 2-3 роки управі проїжджали! Не розходьтеся тільки! Майдан сьогодні! Майдан! Сьогодні! Майдан! Сьогодні! Це правильно! Майдан! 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 Секундочку уваги! Давай! Шановні друзі, у мене зараз таке одне маленьке повідомлення. Наші колеги, які щойно пішли на Банкову, зараз сюди повернуться. У мене велике прохання. Нікому звідси поки що не розходитись. Будь ласка. Будь ласка. Поки ще не треба, пане. Будь ласка. Ми вже один майдан спустили. О, перемоги не розходимо. Шановні, тепер, будь ласка, декілька хвилин уваги. Кожен може взяти цей мегафон, бо ви тут так самі, як і я такий, як і ви. Чура, рівно привет. Тому послухайте, будь ласка, уважно. Перше. Той, хто не чув, бо я вже це казав. Перше. В разі, якщо сюди підходить агресивна міліція, розходимося по одної, по троє, по сторонам Майдана і збираємося назад. Міліція не вміє, не знає, що робити, коли люди розходяться. І сходяться знову. Але в жодному разі не допустіть з'єднання і не дай Бог крові, бо на цьому все закінчиться. Цей раз Майдан має рухатися. Весь час рухатися. Якщо йому будуть заважати, він розходиться і сходиться. Друге. Майдан 2004 року готувався 4 роки. І не думайте, що за один день сюди прийде зразу 100 тисяч. Тому завдання дуже просте. Сьогодні тут показати всім українцям. Почалось. Дістати мобільний телефон. Свій, кожен з вас. І натиснути смс-ку всім своїм друзям. Я на Майдані. Де ти? У мене украли майбутнє. Де ти? Завтра тут має бути о 7 годині в 10 разів більше. Значить 30 тисяч. В неділю там на Європейській площі має бути ще в 10 разів більше. Значить 300 тисяч. Це можете зробити тільки ви. Ніхто з політиків цього не може зробити. Ніхто з партії цього за вас не зробить. Тому єдине джерело масової інформації – це ви. Дістаньте вже мобілку і натискайте. Я на Майдані. Де ти? Позиція третя. Хто хоче тут ночувати, може це робити. Але Майдан має сюди затащити Київ. Весь Київ має побачити завтра в 8 ранку, що тут стоїть декілька тисяч людей. Вони мають дізнатися про те, що завтра тут вечором буде знову ще більше людей. Ми маємо качати кожен день. Хто не може тут залишатися ночувати, можете сходити додому. Але завтра вечором знову тут. Але візьміть з собою за руку усіх своїх друзів. Останнє. Друзі, для чого ми збираємося? Для чого нам потрібно 100 тисяч? По-перше, тому що проти 100 тисяч тоді вже міліція буде розслідувати.
сипатися, а не ми від неї. По-друге, 100 тисяч може просити Європу підписувати угоду навіть з цими ганстерами і козлами при владі. Тому нам потрібно 100 тисяч. Друге, 100 тисяч знає, що робити, якщо донецький порошняк не хоче вилазити з крісла. Всім ясно? Діставайте мобілки, дзвоніть і залишайтеся. Дякую всім, що прийшли. Низько кланяюсь вам. Слава Україні! Україна! Друзі, насправді нам не треба розходити. Я просто закликаю кожного залишатись. Бо якщо завтра, ну, тут не буде людей, то дуже ймовірно, що всіх решту оттисне міліція і Майдан пересунеться. Але вже, послухайте, я бачив, за півгодини вже така кількість зібрали. Це з податкового Майдану такого не було. Тому нам треба залишатись. Я дуже прохав би політиків влазити, але в тому разі, коли міліція штовхає народ, а не перетягувати ковдру, досить вже. Нам потрібен тут Майдан. Майдан можна зробити завтра і продовжити 24-го. І повалити режим внутрішньої окупації. І війти в Європу своїми силами. Можна сказати, почекайте. Але, коли оце політики тут говорять, там 24-те, там вже зараз Майдан. Він вже почався. Тому, друзі, тут абсолютно зрозуміло, що кожен має виступати. Але я закликаю виступати в одному напрямку. Залишатися і робити Майдан вже зараз. Я готовий померти на цьому Майдані і вже звідси не піти. І не піду, та слухаю. Я достався вже від цього життя. Якщо політикам добре, вони в гарних костюмах, то мені погано. Я хочу жити і за своє життя, і за життя своєї батьківщини. Я тут залишусь, треба помру, а треба буде вбивати, буду вбивати. Бо є правда в цьому. Слава Україні! Я звертаюся до вас не як політик. Сюди я приїхав не як політик. Я сюди приїхав як батько і дід. Я приїхав для того, щоб просто захистити майбутнє. Майбутнє своїх дітей і своїх онуків. Розумієте, я сьогодні казав, що це у нас, нам треба визнати, у нас влада клептоманія. Вони крали все, вони 20 років крали наше національне добро. Вони крали фабрики, заводи, газети, пароходи, їм цього мало. Вони хочуть вкрати нас сьогодні, в 2004 році вони вкрали наш вибір. Ми вийшли, відстояли цей вибір. Сьогодні вони хочуть вкрати майбутнє, в якому взагалі не може бути вибору. Я вас дуже прошу, я прошу не як політик, я не прийшов сюди з якоюсь політичною символікою, я не прийшов сюди просити за якусь партію, я не прийшов просити за якусь опозицію чи владу. Я прийшов просити вас як людина, як громадянин, як людина, яка має двох маленьких внуків, які нікуди не поїдуть з цієї країни, які пишатися будуть цією країною, які любити будуть цю країну, які будуть жити в цій країні все своє життя. Я прошу вас, дзвоніть, закликайте, виходьте, майдани, майданчики, всюди, по всій Україні люди повинні встати і відстояти своє майбутнє, не наше, своє, власне, і майбутнє своїх дітей і своїх внуків. І не треба помирати, нам дійсно жити ще в дуже гарній країні, але цю країну ми повинні збудувати тут з вами, на Майдані, не виходячи звідси. Ви пам'ятаєте, як робила Сербія? Сербія зібрала 50 тисяч на своїх майданах, і вони стояли 2-2,5 місяця, поки не пішов у відставку Мілошевич. Ми повинні стояти точно так тут. Ми повинні стояти з зміною, ми повинні підмінятися. Сюди приходити повинні, беріть друзів, беріть синів, я не знаю, беріть всіх, кого ви знаєте, рідних і близьких. Але приходьте сюди, приходьте заради себе і заради свого майбутнього. Центр Європи в Україні! Україна в центрі Європи! Україна в центрі Європи! Я не пройду, підожди! Формується новітній центр Європи! Майбутнє Європи в Україні! Майбутнє Європи! Майбутнє України в Європі! Даня, привіт!
національна ідея в Україні.